Програма «Політика.UA». Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». Резонансна ДТП в Харкові наробила великих проблем. І, зрештою, зараз знову-таки заговорили про посилення відповідальності за порушення правил дорожнього руху. От саме, що ініціюють сьогодні чиновники, ми обговоримо в нашій студії. Гість нашого ефіру – автоюрист Богдан Глядик. Я вітаю вас в нашій студії. Дійсно, резонанс в Харкові, і знову ми чуємо, що потрібно щось робити зі смертністю на дорогах, якось посилювати відповідальність. І от якщо говорити про ті пропозиції, які були озвучені, і загалом, як ви аналізуєте оцю ситуацію, чому дійсно у нас збільшуються випадки зі смертельними? В Україні з 2015 року абсолютно не ведеться фіксація швидкості дорожнього руху. Це при тому, що четверта частина всіх дорожньо-транспортних пригод, які відбуваються, через перевищення швидкості руху. Друга причина у нас на сьогодні – це є нетверезі водії. Фактично, з 2015 року проблема виявлення таких водіїв на дорогах також існує, тому що патрульні поліцейські просто так зупинити автомобіль для того, щоб подивитися, що взагалі відбувається в цьому автомобілі, не можуть. Тобто, якщо нетверезий водій біля патрульного поліцейського проїжджає без порушень правил дорожнього руху, він собі далі їде, далі творить чудеса і вбиває людей. В результаті ми маємо щороку до 5 тисяч загиблих. Це в десятки разів більше, ніж в зоні АТО за рік гине. Тому в нас фактично можна говорити про те, що в Україні ведеться війна на дорогах. Ну, війну на дорогах, до речі, назвав і Арсен Наваков, заявляючи про свої ініціативи щодо тих питань, які стосуються збільшення відповідальності, посилення саме за контролем ситуації на дорогах. От дійсно, а чому могла статися от така ДТП? От ви кажете, причина в тому, що не ведеться спостереження, що дійсно зменшено контроль на дорогах. От якщо аналізувати ситуацію, то дійсно з появою патрульних на дорогах і з їхнім контролем в русі, немає таких постійних постів, напевно, трошки більш ліберально до цього ставляться, і водії розслабились, чи як відбувається? Після революції на Майдані, напевно, суспільство хотіло трошки послаблення якогось контролю над ними. І фактично влада, яка прийшла, яка отримали травматизм. Так, і влада, яка прийшла, вони фактично, ну, хочете, ось, будь ласка, ми виводимо нову поліцію, ви громадяни, ви маєте права. Свідомість має бути людей. Так. Але виявляється, що ми не готові до цього. Виявляється, що коли даєш якесь послаблення, починають порушувати правила, починають більш жорсткіше порушувати, зникає повага взагалі до учасників дорожнього руху. Коли тільки патрульні поліцейські вийшли, дуже часто давали попередження за порушення правил дорожнього руху, хоча це не обов'язково було робити. З часом побачили, що це неефективно, що далі порушують. Почали давати штрафи, і в цей момент вже населення звикло, що це має бути попередження, і почалися конфлікти, чому ви мені даєте штраф, а не попередження. Тобто, виходить, що зарано відпустили. Немає культури, немає наведеного порядку на дорозі, і того дозованого, напевно, я так скажу, авторитаризму якогось нема, не вистачає нам. Дозованого я в плані того, що ми повинні пам'ятати, що є громадяни, і їхні права також потрібно якось дотримуватися. Але для того, щоб навести якийсь порядок на дорогах, нам потрібно якісь такі кардинальні і хороші методи. Чи є системна робота, взагалі системне бачення до підходу і тих пропозицій, які озвучувалися раніше і озвучуються зараз? Тільки зараз починається, на жаль. На сьогодні вже затверджена стратегія безпеки дорожнього руху. Національна стратегія, так? Так. На сьогодні вже закінчується розробка конкретного плану дій про впровадження цієї стратегії. Тільки я сумніваюся, що її встигнемо реалізувати до зазначеного сроку, до 2020 року. Стоїть, а саме термін поетапного запровадження до 2020 року? Стратегія до 2020 року, і основним завданням, і як на мене це є правильне завдання, зменшення смертності на дорогах на 30%. Тобто акценти правильно вже зараз розставляють? Так, правильно? Зараз тобто починають розставляти. Тобто не за порушення правил дорожнього руху, а саме акцент робиться на зменшення смертності. Зменшення смертності хоча б на 30%. І фактично мова йде про те, щоб уже з наступного року почати реально щось впроваджувати. Давайте згадаємо, у нас є дорожній фонд, який прийняли народні депутати. В дорожньому фонді 5% з нього повинно йти на безпеку дорожнього руху. Саме з наступного року він повноцінно починає працювати.
2018 року. Є надія, що кошти підуть. Зараз мова йде про те, щоб частину коштів від штрафів за порушення правил безпеки дорожнього руху також направляти на... Тобто зробити цільовими. Так, зробити також цільовими і частину також направляти на заходи щодо безпеки дорожнього руху. А насправді ми маємо таку аварійність не тільки через те, що водії швидко їздять і погані дороги, і там п'яні їздять. В нас немає інфраструктури біля дорожньої. У нас немає нормальних дорожніх знаків, у нас немає освітлення пішохідних переходів, у нас немає взагалі пішохідних переходів, які б відповідали стандартам. Через те, от саме на такі заходи потрібно дійсно виділяти кошти, ну є надія, що наступного року щось буде. Чому я запитала за системний підхід? От, якщо аналізувати європейський досвід і, зрештою, так, як ми орієнтуємося саме на ті правила, які працюють там, то там відповідна система, є закріплена, закріплені функції і заходи щодо відповідальності. У нас, здається, немає такої якоїсь цілісної картини, у нас практично ця вся відповідальність розмита. Якщо за ситуацію там на дорогах або за порушенням правил, то відповідає поліція за стан доріг, за дорожні знаки, за іншу ситуацію відповідає Міністерство інфраструктури. Така розмитість, напевно, і створює ці проблеми. До 2015 року відповідальним за безпеку дорожнього руху була Державтоінспекція. Як тільки її розформували, фактично ми постворювали нові органи, але відповідальності за безпеку дорожнього руху ні на кого ми але не поклали. Але стан доріг у нас завжди був за Міністерством інфраструктури. Він залишається сьогодні за Автодором, і, як на мене, ну я хочу відмітити, що все ж таки робляться дороги. Ми не можемо їх зробити ідеально зразу. А є такий підсумок, знаєте, як то кажуть, підводиться риска, і коли можна спільну відповідальність визначити. На сьогодні такої спільної відповідальності от не робляться висновки для того, щоб зробити дійсно, чому відбувається в тому чи іншому місці, от саме така кількість дорожньо-транспортних пригод, тому що, напевно, і стан доріг там не завжди, там, як ви кажете, або немає контролю, або там немає патруля, а тому що, напевно, дороги не такі, як треба. Ну, звичайно, я ж кажу, що ми говоримо не лише про притягнення до відповідальності за конкретні правопорушення, ми говоримо про організацію взагалі дорожнього руху в цілому. Дійсно, немає органу, який би міг це все контролювати, визначати, слідкувати за цим. Сьогодні є зареєстрований законопроект, який вже другий рік лежить у Верховній Раді, про створення Національної агенції з безпеки дорожнього руху, яка повинна була б якраз цим займатися. Тобто ще одного органу. Це фактично ще один орган, він не зовсім повноцінно орган, як якесь міністерство. Ведеться зараз мова, при якому міністерстві його тобто створити. Тобто підпорядкування визначається? Так, він не передбачає там великої кількості працівників, там, тобто до 20 працівників максимум. Причому, що це більш... мережа по Україні до 20 працівників? Це центр, це повинен бути центр. Більше того, там мова йде взагалі про те, що це будуть просто делеговані працівники з різних міністерств, які там додатково якоїсь заробітної плати чи ще щось не будуть отримувати. Тобто це не йде мова про те, що тобто, потрібно... Тобто як волонтерські навантаження будуть люди працювати? Не зовсім, це як можна сказати, що це якась певна організація експертного середовища. От так можна сказати. Але люди, які не зацікавлені в якихось фінансових або інших стимулах, навряд чи будуть працювати ефективно. А я не погоджуся в цьому. Дивіться, сьогодні... Тобто це має все-таки бути якийсь питання... стимул, який буде зобов'язувати їх виконувати свої обов'язки, ну ретельно дивіться, і для мене є стимул. Професійно. Я як егоїст не заперечую цього. Я хочу зранку вийти з дому і ввечері повернутися живим, непокаліченим додому. Я хочу, щоб мої рідні і близькі вийшли зранку з дому, провели день в місті і ввечері також повернулися цілими додому. Це стимул. Це для мене стимул. І я чому говорю отак? На сьогодні питання, от якраз стратегія безпеки дорожнього руху, план дії з безпеки дорожнього руху. Ви не повірите, але це розробляється все не лише міністерствами. Це розробляється просто експертами, які є приватними адвокатами, які є звичайними там громадськими діячами, які не мають абсолютно ніякої відношення до влади. Це сьогодні регулярно. Тобто це має бути просто сама ініціатива людей, які дійсно мають бути зацікавлені. Але разом з тим ці люди будуть зацікавлені повернутися раніше додому, а не проводити час
працюючи тим... понад норму, тому що зробити якісь певні правила для когось, які, напевно, для тебе дивіться, я ж кажу, не приносять якогось зиску. Орган, який пропонується створити, він не те, що він взагалі буде там безкоштовний, що всі будуть просто приходити, дивитися, ага, зібралися, все розійшлися. Тобто так, буде ну, якесь так, фінансування. Формалізований підхід може тому, перейти. Тому що ми хочемо на цей орган покласти відповідальність. Якщо, якщо в них буде, не буде відповідальності, вони дійсно нічого не будуть робити. Просто мова йде про те, що неправильно буде оцінювати цей орган як додаткові витрати з бюджету для того, щоб, щоб просто створити якийсь орган з однієї сторони, з іншої сторони, чи, чи не варто ну, дійсно якісь бюджетні кошти витрачати, щоб зберегти життя людей. Ми говоримо про те, що дійсно будуть якісь виділятися кошти, вони будуть контролювати, ну, на що потрібно, будуть розробляти план, це буде погоджуватися. Безумовно, вся ця бюрократія, вона частково повинна залишитися. Я ну, говорю свідомо, що повинна залишитися, тому що якісь механізми противаги повинні бути. Хтось повинен контролювати ці, цю організацію також. Тобто Кабінет міністрів повинен дивитися, ну, що відбувається взагалі на дорогах. І прем'єр-міністр повинен один день прийти і сказати, хто за це відповідає, і понесіть відповідальність за те, що відбувається ну, на дорогах. Ну, давайте якраз і проаналізуємо ті пропозиції, які ну, от зараз широко обговорюються. Ви, як автоюрист, хотіли, щоб ви проаналізували, наскільки вони можуть бути ефективними і взагалі життєздатними. От обмеження швидкості до 50 км за годину зараз хочуть запропонувати в місті. Як спрацюють ці правила і наскільки дійсно вони поліпшать ситуацію на дорогах і зменшать смертність? В тих умовах, які є сьогодні, вони абсолютно ніяк не вплинуть на ситуацію. Мертвими будуть такі правила? В нас не фіксується швидкість. Ми можемо обмежити її до 10 км за годину, але я все одно можу їздити 100 км за годину, тому що я розумію, що мене ніхто не може за це зупинити, і ніхто не може, якщо я, вибачте, не нанесу комусь тяжких травм в результаті цього перевищення, тобто, мене ніхто за це не притягне. Не станеться, так? Так. Тобто, фактично, немає абсолютно контролю. Так, як у випадку в Харкові. Наприклад, в принципі, є зараз дія обмеження? Швидкість у нас, звичайно, обмежується. До 60 км. До 60 км за годину. Ну, нічого не змінить. У нас 10? На трасах десь 90, десь максимально 110. Єдина траса, яка передбачає 130, Київ-Бориспіль. Все, більше не можна тобто їхати. Тобто, правила, якщо навіть ми їх запроваджуємо, то ці правила хтось повинен перевіряти, як вони виконуються. Ось, правильно? На ось. Сьогодні такого контролю немає. Нема. Тобто, ми запроваджуємо правила без контролю, це правила мертві будуть. Ось про що й мова йде. Тобто, в цілому, я переконаний, що якщо ми зможемо контролювати швидкість, ми зможемо реально притягати до відповідальності за порушення цього швидкісного режиму, то зменшення швидкісного режиму в населених пунктах в певних межах до 50 км за годину, воно дійсно буде мати позитивний результат. Або тоді практично майже 100% або 90% у нас будуть порушниками. Або будуть фактично порушники, ну, порушники нехай буде місяць, нехай буде два, але коли їх реально почнуть притягати і реально прийдеться викладати якусь певну суму, а більше того, крім обмеження швидкості, де ж мова про посилення відповідальності, тобто збільшення навіть тих самих штрафів. Драконівські штрафи, ніби нам обіцяють, принаймні в Міністерстві інфраструктури міністр Володимир Милян сказав, що драконівські штрафи будуть за порушення цих правил, якщо будуть запроваджено. Але яким чином застосувати ці штрафи, якщо дійсно не ведеться контролю? Ми не можемо контролю. Ось. Такий контроль на рівні фото-відеофіксації, яку нам вже обіцяють кілька років, ну 5, здається, більше. Але ніяк не можуть запровадити оці фото-відеофіксацію на дорогах. Це допоможе? Це як елемент контролю? І наскільки можливо запровадити саме такий контроль? І чому так довго тягнуть з цим питанням? Той законодавчий механізм, який передбачає от, власне, використання і притягнення за допомогою фото-відеофіксації до відповідальності правопорушників, він не зовсім відповідає тим конституційним нормам, які на сьогодні є. На це жаль, про так. рішення Конституційного так. суду від 10-го року? Так. Так, на жаль, коли з доріг прибрали візири, ні, тоді прибрали не візири, тоді прибрали власне автоматичну фіксацію. Тобто як порушення тоді було прав людини, здається, там тоді просто такі, було да? зазначено, в чому суть, що неправильно притягати до відповідальності власника транспортного засобу тільки через те, що він є власником. По фото-відеофіксації, ну по тому, що сьогодні є і те, що було раніше, ми можемо визначити за номерним знаком особу, на яку зареєстрований цей транспортний засіб. Але чи була ця особа за кермом, чи не була? Конституційний суд тоді вказав, що є принцип індивідуалізації відповідальності. Тобто той, хто порушив, той повинен понести відповідальність. Ми не можемо власника ножа притягати до відповідальності за те, що тим ножем третя особа вбила людину.
Ми не можемо за це притягати відповідальності. Фактично тут те саме. І зараз стоїть мова про те, що вносити зміни, знову ж таки, в законодавство, прописувати, по-перше, обов'язок водія, власника транспортного засобу, точніше, знати, де перебуває його транспортний засіб, в чийому розпорядженні. І друге, вводиться обов'язок повідомляти про це. І якщо, фактично, власник транспортного засобу при автоматичній фіксації не скаже, ну, в нього буде таке право відмовитися дати покази, хто перебував за кермом в момент порушення, він буде нести за це відповідальність. Тобто власник буде за ненадання інформації. Автомобіль – це джерело підвищеної небезпеки. Тобто що, і додатковий контроль. Тобто, ми самі собі суперечимо, але фото-відеофіксація, вона застосовується, загалом це світова норма, світова практика. Вони застосовуються, так. А в Україні от зробили неконституційною цю норму. На жаль, таке є рішення, і ми не можемо з ним не рахуватися. Тобто, на жаль, воно так і є. Тобто ми, кажучи про фото-відеофіксацію, можемо забути про неї в Україні? Ні, я надіюся, що, я ж кажу, є зареєстровані законопроекти, які пропонують, як на мене, переконливі зміни, які дозволять частково її запровадити і, в принципі, вивести на дороги для контролю. Тобто там уже буде візуалізація? Тобто практично можна буде ідентифікувати особу, яка там за кермом? Там буде мова йти, принаймні, по тих проектах, які є сьогодні, про те, що, кажу, власник, як власник джерела підвищеної небезпеки, повинен буде знати, де перебуває його автомобіль. Тобто і друге, відповідальність на власнику також буде? Власнику буде, але якщо власник, наприклад, дає докази, що за кермом перебував там третій сусід його, грубо кажучи, ми притягаємо до відповідальності за сусіда. Ні, сусіда. Якщо власник, зараз також стоїть питання, чи вводити окрему відповідальність за те, що власник не надає інформацію, чи просто притягати власника через те, що він не дає інформацію. Тобто за порушення, яке здійснено на автомобілі. Тобто, зараз напрацьовуються якраз норми, як правильно записати це в закон. Ну, це також потрібно розуміти, тому що ми завтра знову звернемося до Конституційного суду, і суд знову скаже, це неефективно, це неправильно, і ті кошти, які, до речі, вкладуть в автоматичну фіксацію, просто будуть викинуті. А що робити от з нетверезими водіями? Ну, ми ж знаємо, що зараз досить жорсткі правила для водіїв в нетверезому стані. До 20 тисяч штрафу і, здається, позбавлення взагалі водійських прав. Фактично до 40 тисяч. Ну, в залежності від того, який... повторності, так. Від повторності. Перший, здається, 20, потім... 10. Перший 10, 200, потім 20, 400 і 40, 800. 40 тисяч 800. А потім взагалі за третій раз, здається, позбавлення водійських прав. Позбавлення водійських прав при кожному. Тобто, в чому суть? У нас до 2016 року було передбачення відповідальність, наприклад, за перше, якщо вперше попався водій в нетверезому стані за кермом, штраф 3400 або позбавлення водійських прав на один рік. Зараз же ввели, що штраф 10 200 гривень і обов'язково позбавлення водійських прав на рік. Але, як на мене, це зіграло, скажімо так, такий злий жарт з нами, тому що якщо раніше водії готові були на все, щоб залишити водійські права собі і погоджувалися, визнавали в судах свою вину, тільки щоб їм дали штраф. Фактично, ми мали, по-перше, особу, яка притягалася до відповідальності, і вже як мінімум рік часу така особа себе поводить набагато акуратніше, тому що, тобто, при повторності набагато серйозніша була б міра, і в тому числі з можливим вилученням транспортного засобу. Так сьогодні, коли ввели відповідальність 10 тисяч штраф і обов'язково позбавлення водійських прав, ціль водія залишається та сама – залишитися з водійськими правами. Але для того, щоб це зробити, потрібно повністю визнати його невинним і закрити справу проти нього в суді. На жаль, складаються так матеріали патрульними поліцейськими, що адвокат в суді може це зробити. Тобто ще питання і в судових рішеннях у нас? Тут питання не в судових рішеннях. На жаль, кажу, що складають… А можливо, правові норми? Складають, є певний порядок, який передбачає, от, як потрібно виявляти стан алкогольного сп'яніння і як потрібно притягати до відповідальності цього водія. І якраз на цьому рівні і порушення цього порядку в законі чітко написано, що якщо огляд проведений з порушенням цього порядку, такий огляд вважається недійсним. Так от, патрульні поліцейські досить часто допускають порушення цього порядку огляду, і це є підставою для того, щоб водії взагалі звільняли від відповідальності. Але в нас же сьогодні поліції не беруть хабарі. Знаєш, сьогодні поліція правильна і не можна підлаштувати. А тут мова не про хабарі. Давайте говоримо так. Є чіткий перелік технічних засобів, якими дозволено проводити огляд. Не винен той поліцейський, що йому видали той засіб, який не передбачений законом.
Оце йому видали, от він приходить, він просто робить так. І тут адвокат може оскаржити. Це легко оскаржується. Ну, але дивіться, багато обговорювали про те, що, напевно, повинна спрацювати система штрафів. Наприклад, за перше порушення, за друге порушення. І от такі бали, які накопичуються. І вони вже давали право приміняти ті чи інші санкції застосовувати для того, щоб позбавляти і водійських прав, і, напевно, дійсно, взагалі там більш жорсткіші вживати норми. На сьогодні чомусь загальмував. З таким запровадженням, от навіть випадок у Харкові говорить про те, що от зупиняли цей автомобіль 8 разів з штрафними вказівками, те, що були порушення правил дорожнього руху, але не наставала жорстка відповідальність. Там штрафи, здається, від 170 до 200 чимось гривень, і все. І далі все. Заплатили Харкову. Штраф і поїхали далі. По Харкову в суді під час обрання міри запобіжного засобу водійці Лексуса суддя чітко зачитала всі порушення, за які були притягнута водій до відповідальності. Так от, чотири порушення – це порушення правил зупинки і стоянки. Давайте відверто, я не виправдовую жодним чином водія Лексуса. Тобто воно не стосується перевищення швидкості. Але давайте відверто, якщо в Києві знайдеться водій, який або сам ніколи не порушував правила зупинки, або його близькі і знайомі, друзі цього не робили, ну в великих містах є проблема з паркуванням. Ну давайте проблеми зі стоянками, особливо в Києві, всі інші питання. Ось. Тут практично кожен другий є порушником. Тому питання, чи це були настільки жорсткі порушення, ну, є питання. Ну, але є перевищення швидкості, також зупиняли. Перевищення швидкості нема. А це просто, от так сказали, це хтось з народних депутатів сказав, і немає відповідальності, притягнути до відповідальності за проїзд на червоний сигнал світлофора. Але якщо була б система порушень і штрафних балів, воно б накопичувалося, воно призводило б тоді система, тоді б ми бачили б цілісну картину і комплекс порушень. В такому випадку береться жорсткість порушення. І якщо взяти по конкретній ситуації, там не було настільки жорстких порушень, там не було перевищення швидкості, а перевищення швидкості не могло бути. Тому що, як ми вже сьогодні говорили, з 2015 року ніхто не фіксує, а дівчинка тільки в грудні 2015 року права отримала. Червоний сигнал світлофора не було. Да, є відео, яке показує, що видно, що цей автомобіль їхав, але в мене, після того, як я проаналізував взагалі це відео, яке показали, де відбулося зіткнення, є дуже підозра, що саме водій Volkswagen так, точно таке ж саме порушення в цей момент зробив, як показали, що зимою от цей Lexus повертав. Тому мова йде про те, що бали потрібно вводити обов'язково, тому що вони накопичуються, але ця система все одно повинна враховувати жорсткість порушення. Тобто, якщо б дійсно дівчину притягали декілька разів до відповідальності за червоний сигнал світлофора, це питання. Якщо дійсно її б часто давайте притягали за перевищення швидкості... За 10 хвилин підсумуйте, якщо загалом аналізувати ті пропозиції, систему, то дійсно ви кажете, що на сьогодні більш-менш системний є вже погляд, і можна сказати, що до 2020 року ми отримаємо комплекс заходів, які дозволять системно підходити і ефективно боротися з такими випадками. Я думаю, що ми отримуємо перелік і план, як це все потрібно зробити, але я впевнений, що ми не встигнемо це все зробити до 2020 року. Ну, робота розпочата вже. Хоча б, так, хоча робота розпочата. Богдан Глядик, автоюрист, був гостем нашого ефіру. Дякую вам за візит до студії. Дякую всім, хто нас дивився. Зустрінемося.